робити наша цей п'яточок. Така що стихійне трив'я, який там смітник, які бур'яни ростуть. Рядом кафе, вхід у будинок побуту. І такі смітники й бур'яни. Оця стихійна торгівля, ви ж саме розумієте, що таке на землі лежить петрушка, а потім її їдять, туберкульоз і все останнє. І скопали оту частинку, ну і що, ну її затопчуть. Ну хто ще ж відповідальний за оту частинку, що біля будинку побуту? Мабуть, той, хто взяв в оренду його. Мабуть, той же відповідає за порядок біля нього. Там територія спільна, там частина території належить районній територіальній громаді, частина міста. Треба дивитися, тоді питання до обохваси, це треба вирішити. Та зробіть цей п'ятачок, щоб не... Мабуть, дзвонили, да, на цьому тижні? Ні, я нікуди до кого не дзвоню. Я говорю завжди при зустрічах. Ну, це не годиться. Смітник такий, бур'яни. І це все з землі піднімається, торгується. Ну, шановні, не тільки стидно, гидко дивитися, а ще ж і хвороби ми всі збираємо там. Ринок пустий, прилавки пусті у нас на продовольчому ринку. Там вже розполагаються запасні частини до велосипедів.